перебить, потому что сейчас с нами на прямой связи Маруся Звіробій, волонтер. Маруся, здравствуйте. Добрый вечер. Алло, да, добрый вечер. Слушайте, Маруся, мы вот слушали тут брифинг правоохранителей и услышали очень интересную вещь. Значит, вас тоже планировали убить, как стало известно. Как вы восприняли эту новость? Маруся? Чутно мене? Да, слышим. Я вибачаюсь, бо я тільки почула твоє прізвище, зразу пішла губи красити. Я розумію, що зараз мене буде телебачення розривати, вони телефонують, тому я можу на секундочку пропадати. Да, окей. Угу. Как вы восприняли эту новость? Ну, я ржала, якщо чесно. Ну, це чесно, це істеричний хохот. Ну, це невозможно вже. Такі масштаби неможливо серйозно сприймати. Скажімо так, якщо, наприклад, Шеремета підірвали, щоб підірвати стабільність в країні, то це було в якому там, в 17-му році, і це не вийшло. Зато це прекрасно зараз вийде у правоохоронців. Вони зараз пересруть всіх, волонтерів між собою. І, звісно, авторитет людей, які захищали батьківщину, допомагали військовим, зараз просто буде множитись на нуль завдяки цьому всьому. Маруся, а вы знали вот тех 5 подозреваемых, о которых идет речь? Я дуже поважаю Ріфмайстра, я не вірю в його причетність взагалі, це взагалі абсурд для мене якийсь. З іншими я не знайома. Ну, з Лисицею, по-моєму, щось там мені показали, що коли фотку мою на Майдані з нею показали, то я поняла, хто це. А з Пумочкою, звісно, я з 14-го року знайома. Я прекрасно знаю, що її характер, який показували там, як вона чоловіка строїть, це ще не означає провину. Тому в мене є певна доза недовіри, і я би хотіла послухати захист. Тому що в моїй справі теж, якби не було захисту, мене би просто не врятували, тому що інформацію би подали, м'яко кажучи, перекрученою. Тому я розумію, що одна сторона, їй навіть не потрібно довіряти. Треба слухати адвокатів обов'язково. Треба слухати сторону захисту і лише тоді робити якісь плюс-мінус об'єктивні вже свої думки. А что вы думаете по поводу тех доводов, которые озвучивали представители правоохранительных органов о том, что вот мы слышали телефонные разговоры, да, семьи Грищенко, супруги с мужем про убийство, про самоубийство и суицид того Вани, да, если я не ошибаюсь, которые тому радовались или так это преподнесли, да, и так далі. По-перше, вони не раділи. По-друге, вони не обговорювали ситуацію прямо. Що мала на увазі Пума, чому вона так говорила. Я би про це говорила тільки з Пумою. Тому що вирвати слова із контексту або з контексту з якоїсь іншої справи, Боже, берете, вирізаєте, вставляєте куди хочете і буде вам... Плюс мені не сподобалось, що цей товариш поліцейський, він придав їй емоційності від себе, що, мовляв, йому всі так за ним сумували, а вони отак насміхаються. То він це навіщо зробив? Він, якщо сухо факти викладає, то навіщо він прикрашає емоційністю, виводячи людей на емоційний мінус такий? Це просто маніпуляція була. В ній може бути правда часткова, може не бути її взагалі, тому що ми з вами не знаємо за великим рахунком весь масштаб, що це взагалі сьогодні було. Навіщо? І навіщо? Тут ключове питання, навіщо це все сьогодні було? А перед цим усім, там на всякий случай у президента заливають каток на тому місці, де Майдан должен збиратися. А почему вы считаете, что Майдан будет собираться? Закривають трьох сьогодні за один вечір, закривають 3 там волонтери. Ріфмайстер, казали, що він служити пішов. Це, звісно, може викликати
ноту протеста, і люди просто вийдуть на вулицю. Ну, це очевидно. Поліція, вона своїх українців знає, тому відповідно готується. Скажите, а вы как волонтер уже общались со своими коллегами, обсуждали эту ситуацию? Вы планируете что-то делать? Ви, по-перше, неправильно мене називаєте, тому що загалом я багато років військовослужбовець, а не волонтер. Волонтерська спільнота – то трохи інша спільнота, тому що мені більше допомагали волонтери, ніж я допомагала волонтерам. Я не входжу у волонтерську спільноту. Я поважаю волонтерську спільноту, яка мої підрозділи вдягала 2 роки майже, а до цього ще 2 роки добровольчих, розумієте? Тому ви трошки не туди мене причисляєте, а це дещо змінює ситуацію, тому що я не так багато волонтерів знаю. Я знаю тих волонтерів, які привозили моїм підрозділам допомогу. А Пому я знаю, тому що ми з нею були в добровольчому русі. Маруся, а что вы планируете делать дальше? Що? Что планируете делать? Що планую робити? По ситуації подивлюся. Я поки не можу розібратися з ситуацією, що робити і куди бігти. Де мої речі, за кого я вийшла. От коли розберусь, тоді придумаю, що я буду робити.